Укрпошта функціонує з 1994 року. Сьогодні Укрпошта – це понад 12 тисяч об'єктів поштового зв'язку, поштампи, пересувні сезонні відділення поштового зв'язку та точки присутності по всій Україні. Зважаючи на потреби населення, підприємство систематично відкриває нові відділення та оновлює діючі. Модернізували й офіс відділення номер 1 у Тернополі. Сьогоднішній день дає нам можливість доказати. Ми офіційно змінюємо місце знаходження відділення центрального, яке багато років діяло в Тернополі і знаходилося на Чорновола 4. Ми переносимо його не дуже далеко, на відстань 150 метрів, за адресою Чорновола 1. І демонструємо зручність, відкриваємо його в комфортному приміщенні. У приміщенні провели ремонт, тут нові меблі та сучасна техніка, яка дозволяє значно скоротити час обслуговування клієнтів. Працює 7 операційних вікон і надається повний спектр поштових та фінансових послуг. Пошта є насправді найстарішим, найнадійнішим, найбільш досвідченим оператором поштового зв'язку. І хоча ми живемо в час таких швидких змін, коли швидко зміниться нові, стають нові цифрові технології, все ж таки речі, які залишаються незмінними, і речі, які повинні відбуватися тільки через пошту з використанням пошти. Відтепер клієнти центрального відділення зв'язку Тернополя матимуть змогу обслуговуватися зі всіма зручностями та комфортом. Натомість кошти, зекономлені на оренді приміщення, Тернопільська дирекція Укрпошти матиме змогу спрямувати на облаштування інших відділень поштового зв'язку, зазначив генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Тернопільська дирекція у нас один із лідерів по зростанню, але ж що б ми не робили внутрі і як би швидко ми не доставляли, от у нас ми провели опитування і 70% наших клієнтів бажають, щоб ми, скажімо так, оновили наше відділення. І завжди відділення номер один – це ж обличчя Укрпошти. Це того, знаєте, коли людина заходить і говорить, ну якщо відділення номер один в такому жахливому стані, то все інше значно гірше. Тому от сьогодні ми оновляємо відділення, головне відділення. Я дуже сподіваюся, що ми продовжимо це робити і надалі. Мені дуже приємно заходити в такі нові приміщення, де буде зручно і нашим клієнтам, і головне нашим працівникам. Вони будуть працювати в нормальних сучасних умовах.